вчора, як ми знаємо, надвечір надходили повідомлення із Харківщини, де окупанти влучили ракетою поблизу залізничного вокзалу у Балаклії. Там 11 людей зачепила ця атака, 11 людей було поранено, і це все були пасажири електрички, які там на залізничній станції якраз перебували. Буквально за 15 метрів від цього потяга влучила російська ракета. От як повідомляв Олег Синігубов, голова Харківської ОВА, зачепило вибуховою хвилею, цими уламками, саме пасажирів потяга, електрички, яка була там на колії, перебувала безпосередньо. Тип цієї ракети, якою росіяни обстріляли залізничну станцію, зараз з'ясовують, але бачимо, що будівля була пошкоджена. Пошкодження загалом незначні, тобто там бачимо і стіни, і перекриття загалом стояли, повибивало вікна цим ударом. Напевно, у колії цілилися росіяни, ну так можна припустити. Зараз взагалі почастішали удари саме по залізничних вузлах в різних українських містах, регіонах. От попередня доба теж ми фіксували з попереднього дня удар «Іскандером» у Смілі, місто Сміла на Черкащині, де росіяни теж били по залізничній інфраструктурі. Ну і перед тим так само фіксували, ми і розповідали про атаки на Дніпро, де так само в район залізничного вокзалу росіяни намагалися бити і влучати саме по логістиці, по шляхах цієї логістики. Зрештою, російська пропаганда і не приховує, що їхньою ціллю зараз є максимально розбити, порушити українські логістичні шляхи, аби не допустити перекидання, постачання зброї, озброєння, яке зараз надходить в Україну від західних країн, від Сполучених Штатів, зокрема, туди на схід, на передову, на фронт. То цього росіяни бояться найбільше, тому ось такі атаки вони почастішали і, можливо, будемо ми, на жаль, їх і спостерігати в найближчі дні, тому що ворог, очевидно, що від цієї тактики, від такого підходу не відмовиться, тож загроза залишається доволі на високому рівні. Справді, але насправді оці атаки, особливо вчорашня, була спрямована фактично виключно на цивільне населення, тому що дійсно атака припала буквально за 15 метрах від потяга, від електрички Харків-Ізюм. І дуже багато людей в цей момент були насправді у цій електричці і збоку на вокзалі, тому загалом постраждали 11 людей. Це дуже різного віку люди, 39, 49 років, 62, дуже багато людей, 47, 60, 37. Тобто бачимо, що абсолютно різні категорії людей вчора якось їхали цією електричкою Харків-Ізюм, і от вони якраз попали в момент ось цього удару. Писав вчора Олег Синігубов, що дійсно буквально за 15 метрів до влучання стояла ця електричка. Наприклад, в будівлі залізничного вокзалу були вибиті вікна, пошкоджений дах, пошкоджений і сам електропотяг, який якраз був за цих 15 метрів до. І от всього постраждали 11 людей. Уже згодом, трохи пізніше ввечері, з'явилася інформація від Харківської обласної прокуратури, що саме за вид озброєння ворог використав для того, аби обстріляти залізничний вокзал. І за попередніми даними, росіяни вдарили ракетою «Іскандер-М», що дуже, скажімо так, часто в таких прифронтових районах. І ця ракета була з осколковою бойовою частиною, яка якраз розірвалася в повітрі. І от тому бачимо, що дійсно був такий удар, і 11 людей постраждали. Багато бачимо, як наслідки на відео, які ви бачите, і сама ця електричка, і от будівля поруч, і вікна повибивало, і 11 людей постраждали. Але, на щастя, обійшлося без жертв. Буквально за 15 метрів від потяга розірвалася ця ракета. Розуміємо, що це дуже близько. Це буквально якісь там декілька кроків, і от прилетіло. Бачимо, що дійсно росіяни продовжують тероризувати саме цивільне населення, знову ж таки бити просто по залізничних станціях, по електричці Харків-Ізюм, де просто люди їхали, так, абсолютно цивільні люди їхали з одного місця в інше. І, на жаль, ці терористичні атаки продовжуються. І от те саме ж схоже, вчора була ситуація, знову ж таки, із обстрілами на Донеччині. Вчора прес-служба Укрзалізниці повідомила про те, що, наприклад, внаслідок російського удару на Донеччині під час виконання роботи загинули 3 залізничників. Ще також 4 працівників отримали осколкові поранення та контузії, людей госпіталізували. Також в Укрзалізниці нагадали і про атаку на Харківщину, там тоді постраждали 3 співробітників. І от, наприклад, на Черкащині ворожа атака пошкодила залізничну інфраструктуру. На щастя, залишилися без жертв, без постраждалих. Але бачимо, що за добу доволі таки багато атак були спрямовані саме на залізничників, на залізничні станції. Тож, дійсно, ворог намагається зараз цілитися саме туди.